Друзі, ну що ж, черговий поєдинок дивізіону «Сільвер». На черзі матч між колективами «Софія Київ» та «ФК Курбас». І перші атаки від наших номінальних господарів, саме «Софія Київ» у протоколі цим значиться. Ну і давайте потихеньку знайомити вас зі складами команд. Зараз удар від Гусака, але на місці страж воліт «ФК Курбас» Ігор Гейко вже у справі. Так ось, «ФК Софія Київ», номінальні господарі. Номер перший – капітан, не капітан, а граючий тренер, та він же страж воріт Софії Максим Бабенко. 14-й – Олександр Бєлік. 15-й – Іван Гусак. 10-й номер – Олег Зуб. 4-й – Володимир Кондрашин. Перше командне порушення від Софії. 35-й – Максим Корж, номер 98 – Леонід Коровченко, 9-й – капітан команди Руслан Лук'яненко, 23-й – Назар Мазіль, 7-й – номер Назар Омельчук, 97-й – Денис Суліманов, 11-й – Віталій Ткачов та номер 17 – Денис Шваб. Що, другий фол, так? Друге командне порушення фіксують арбітри. ФК «Курбас» – номінальні гості, форма жовто-чорна, дебютанти нашого чемпіонату, номер 2-й – Ігор Адаменко, 13-й – Антон Бірюков, 6-й – Даніл Бірюков, 99-й – Семен Вишньов, номер 1-й – страж воріт Ігор Гейко, 19-й – Микита Голодний, 7-й – номер Ільяс Джафаров, 5-й – Владислав Кабаков, номер 3-й – Дмитро Лутюк, під 88-м номером грає Владислав Поліщук, 8-й – Андрій Смовш та 9-й – номер Максим Шкіндер. Отакий склад у наших номінальних гостей, які здебільшого відбуваються на стартових двох хвилинах нашого поєдинку. Ну, з вами коментую цей матч я, Олександр Кульша, та мій колега Богдан Костюк. Богдан, що скажеш? На мою суб'єктивну думку, вимальовується явний фаворит та явний аутсайдер. І чи зможе сьогодні Курбас нав'язати боротьбу більш іменитому опоненту? Вітання усім нашим глядачам. Справді, ось такий поєдинок, який представив для вас мій колега Олександр Кульша. Перше порушення правил у пасиві ФК «Курбас». Я все ж таки, напевно, тільки мінімальний фаворитизм буду віддавати на адресу рожево-чорних, оскільки якщо поглянути на банальний досвід, то так, Софія Київ має перевагу над своїм суперником. Софія Київ все ж таки уже далеко не перший сезон виступає на Street Football Challenge Київ. Команда продовжує планомірно розвиватися, продовжує співпрацю із тренером, чинним представником SkyUp Futsal, клубу екстраліги України з футзалу, із Максимом Бабенком, який, до речі, з'являється у рамці воріт. Сьогодні він виконує функції граючого тренера, тому це просто фантастичне підсилення для рожево-чорних. До речі, у попередньому матчі теж Максим Бабенко з'являвся у рамці воріт. Тоді це, щоправда, не допомогло. Софія поступилася CRO United з рахунком 2-4, але Бабенко, зокрема, віддав асист навіть з позиції голкіпера. З іншого боку, Курбас – це абсолютний дебютант. Тому так, тільки в плані досвіду я віддам невеличкий фаворитизм рожево-чорним. В усьому іншому, якщо поглянути на результати команд, то в обох по 3 поразки. В обох жодного балу у скарбничці, тому цілком імовірно, що сьогодні якась із цих серій перерветься. Щонайменше одна із них. Або ж обидві команди наберуть свої дебютні бали, якщо у нас буде зафіксована нічия. Ось такі мої особисті прогнози. У складі ФК «Курбас» я би теж виділяв саме голкіпера. Мені особисто по попередніх матчах дуже сподобався Ігор Гейко. Навіть у поєдинках, коли «Курбас» поступався розгромно, Гейко рятував свою команду силу селену разів. Шалену реакцію він демонстрував, і це дійсно теж може стати важливим фактором у сьогоднішньому протистоянні. Зокрема, що також об'єднує ці колективи, у попередньому турі минулого вікенду і Софія Київ, і Курбас якраз могли перервати свої невдалі серії, могли здобути перші залікові пункти у цьому сезоні. Обидві команди були до цього максимально близькими. Жовто-чорні зустрічалися із ФК «Скайфол», який, до речі, сьогодні здобув уже другу перемогу поспіль у попередньому матчі, який ми з вами спостерігали. «Скайфол» у справжній гольовій перестрілці зумів переграти «Лівкомфорт». Зараз момент у Софії, але Гейко. Гейко у цій ситуації рятує свою команду. Так от, у тому матчі «Курбас» ще буквально на екваторі другого тайму вів 3-1. Але у підсумку команда поступилася 3-4. Щодо Софії, то Софія теж буквально ще за кілька хвилин до фінального свистка зберігала нічийний результат проти CRO United 2-2.
Такі були цифри на табло у тому матчі, але у підсумку Софія поступилася 2-4. Тобто ці невдалі серії могли ще тиждень тому перерватися, але команди зрештою відкладають усі свої справи саме на цей тур. Досить здивований. Я, Богдан, інформацію подивився в турнірну таблицю, що Софія 3 матчі, 3 поразки. Колектив, який в минулому сезоні досить серйозно спрогресував, погоджуюся з твоєю думкою, і додав сьогодні з таким-то тренером і з такою командою. Зараз Кондрашина, Зуб з'являється, Суліманов та 14-й номер. Саме Олександр Белік, зміна універсалів четвірки від бордових. І колектив на 3 поразках дуже-дуже несподівано. І сьогодні ще й Віталій Ткачов, Богдане, з'являється. Віталій Ткачов, який теж захищає кольори футзального клубу «Скаяп», який ще вчора буквально, якщо не пам'ятаю, на одну змінку точно вискакував у матчі проти чинного чемпіона «Хіт» Київ, проти кабельників. Але сьогодні Ткачов ось в першій четвірці саме Бабенка та компанії. Бачимо саме номінальні господарі. Контролюють цілком і повністю гру, але Гейко... Реально Гейко вже чи рази 3, якщо не помиляюсь, вступав серйозно у гру. Можливо, Богдане, ти згадаєш хронологію подій. І кому ж програв колектив Бабенка? 3 поразки чи не занадто? І дуже цікава назва ФК «Курбас». Можливо, ти знаєш і розкажеш мені та нашим глядачам, які спостерігають за цим поєдинком, та ще які не поставили вподобайки, але обов'язково приєднаються до нашої з тобою акції, як ми її любимо називати. І не тільки приєднаються до трансляції, а також поставить свою вподобайку. Ось тобі слово, друже. Так, стосовно історії назви ФК «Курбас», на жаль, це для мене теж залишається загадкою, тому тут не можу жодним чином допомогти. Можливо, хтось із вболівальників цієї команди зможе у коментарях написати, чому саме така назва у жовто-чорних, чому саме ФК «Курбас». З цією командою ми продовжуємо знайомитися, оскільки, нагадаю, це абсолютний дебютант на Street Football Challenge Київ. Що ж до Софії, то так, Софія... програла CRO United у попередньому турі з рахунком 2-4. До того була поразка із ФК Saints з рахунком 0-4. І у стартовому матчі Софія поступилася Young Business Club з рахунком 2-4. Тобто стабільно по 4 м'ячі кожному матчі пропускають підопічні Максима Бабенка. І навіть поява самого Максима Бабенка у рамці воріт поки що жодним чином не допомагає у цьому контексті. Зараз рожево-чорні перебувають в атаці. 8-ма хвилина у нашому матчі. Рахунок поки що залишається невідкритим. Суліманов. Неточна передача. Не вдалося Курбасу втекти у контратаку. А, до речі, стосовно вподобайок, то ми, зокрема, завдяки вам, звісно ж, якраз перетнули позначку у 50 лайків. Тому дякую вам і давайте рухатися до нашої наступної мети, до 55 вподобайок. До речі, от, традиційно для матчів ФК «Курбас» вмикаються, зокрема, у коментарях і вболівальники цієї команди, і персональні фанати Ігоря Гейка, голкіпера команди. Тому так, вкотре відзначаємо воротаря «Курбас». Ось зараз з м'ячем Ігор Гейко. Неточна передача на чужу половину поля. Так, власне, от, зокрема, з'явився коментар. Була у мене така версія, але я подумав, невже настільки дійсно... Окей, це буде звучати не надто коректно. Все, забули. Забули, чому я не сказав раніше про цю здогадку. Так, клуб названий на честь Леся Курбаса. Тому так. Тоді можна тільки з максимальною повагою, звісно ж, ставитися до цієї команди. Почули ми там від цілий проспект завдяки, точніше, не завдяки, а на честь названий у місті Києва, в нашій прекрасній столиці, так, і яка сьогодні відмічає свій день народження. Вітаємо всіх киян та причетних до цього прекрасного міста, незламного міста-героя. Тому Київ одне з найкращих міст, вважаю, не тільки в Україні, а в Європі. У нас там невеличка пауза. 97-й. Суліманов отримає жовту? Так, ай-яй-яй, за що? За що арбітри? Зараз нам пояснять. Так. Ах, неправильна заміна. І Суліманов погоджується. Денисе, нормально, зараз. Спокійний поки що Суліманов. Знаємо цього хлопчину, він теж може вибухнути. Ну, ще б гетри чорні купив для команди. Можливо, через це арбітр дав жовту картку, не знаємо. Ми погоджуємося. З нами Денис. А персональні фанати Гейка написали стільки, Богдана, коментарів, як за весь день нашої трансляції, питаючи, де Ігор, давайте таку акцію зробимо, де ж Ігор. Та Ігор поки що на нуль, друзі. Аж 9 хвилин захищає володіння жовто-чорних. Ігор в повному порядку, тому ваш привіт він
обов'язково віддячує своїми сейвами. Час у нас стояв, друзі. Друзі, даруйте. Трошки невеличкі технічні непорядки. У нас є тайм-аут, там можна покласти. Просить у нас саме Олег Зуб. Так, ось все, ми класно з ним спрацювали зараз. І буде перший тайм-аут від підопічних Максима Бабенка на 10-й хвилині поєдинку. Поки що рахунок не відкрито. І Богдане, здебільшого Курбас відбувається. Так, Курбас грає другим номером і, можливо, саме та запорука успіху терпіти тайм-аут, так, тайм-аут, терпіти і шукати свої шанси на контратаках. Тайм-аут за 10 хвилин та 16 секунд до закінчення першої половини зустрічі бере Максим Бабенко для свого колективу. Отож, команди повернулися на поле. Рівно половина першого тайму зіграна. Рахунок 0-0. Так, Софія володіє ініціативою, намагається постійно будувати позиційні атаки, нагнітати обстановку біля воріт суперника, а Курбас чекає на свій шанс. Аут буде виконувати. Представник Софії, так, Руслан Лук'яненко. Аут на користь рожево-чорних. Так, Софія напередодні цього сезону підвищилася у класі. Зараз м'яч в руку влучає представнику Курбаса. Другий фол у пасиві жовто-чорних. За фолами команди зрівнюються. Так от, представники Софії Київ у попередньому сезоні стали віце-чемпіонами Ліги Бронза. Зараз Софія забиває, відкриває рахунок. Назар Мазіль на 11-й хвилині робить рахунок 1-0. От все ж таки цей тиск від Софії починає конвертуватися у результат на табло. Так от, віце-чемпіони, володарі срібних медалей у дивізіоні Бронз у попередньому сезоні. Це саме футболісти Софії. Третє порушення правил у пасиві Курбаса. Команда піднялася у класі, але поки ось це підвищення, ось цей перехід безболісно не проходить. Так, ми згадали про серію з трьох поразок поспіль. Сьогодні є шанс все-таки хоча б одну перемогу здобути. Першу перемогу на початку нинішньої кампанії, але тим не менш втрачено очок уже багато. Тому поки що повторення медального здобутку попереднього сезону, хоча б повторення, я не говорю про чемпіонський титул, тим паче, про все це не йдеться для Софії, але, можливо, команда ще буде додавати по ходу цього сезону. В будь-якому разі варто зауважити, що для рожево-чорних це, так би мовити, вже другий прихід до дивізіону «Сілвер». Зараз помилка, ворота порожні! 1-1! От, власне, такої помилки чекали представники Курбаса. Ільяс Джафаров відновлює паритет 1-1 на 13-й хвилині. Почали підключати Максима Бабенка, який вийшов з воріт, але один із польових гравців Софії припускається помилки, а ми прекрасно розуміємо, коли воротар іде як п'ятий польовий, будь-яка помилка може стати фатальною. Отож, Джафаров 1-1 у нашому матчі. Триває перший тайм. Так от, продовжуючи попередню думку, для Софії це вже другий прихід у дивізіоні «Сілвер». У позаминулому сезоні команда вже виступала на такому рівні. І тоді розпочинали сезон ще без свого тренера, без Максима Бабенка. Він тільки наприкінці кампанії очолив клуб. І почалося таке планомірне зростання для колективу.
Але той сезон Софія завершила на останній сходинці. Повернулася до Ліги Бронз у попередньому сезоні, взяла срібло, хоча могла претендувати на чемпіонський титул. У ключовому матчі наприкінці сезону, пригадуємо, Софія програла Літкар і втратила золото, але срібло теж чудовий результат для рожево-чорних. І от знову повертається до дивізіону Сілвер і стартують з 3 поразок поспіль. На твою думку, Сашко, чому так відбувається? Чому дві різні команди, стосовно Софії це говориться, у дивізіонах Бронз та Сілвер? Чесно, знову повторю свою думку, Богдана, доволі такі неочікувано особисто для мене, Бабенко та компанія такий провальний старт виконують і грають у цьому сезоні, відповідно, у дивізіоні Сільвер. І, напевно, все-таки от плеяда молодості, вважаю, дуже амбітні гравці, навіть представники екстраліги, представники першої ліги чемпіонату Києва, так, одного з найкращих дивізіонів у нашому столичному футзалі. Але тут, при всій повазі, де, напевно, клас все-таки полегше, послабіше, але люди на бажання отакому грають, як зараз Курбос, вихід на рандеву проти Бабенко, ударили, не забуваю, зараз третій номер, який же шанс, і підбадьорюють зараз партнери Дмитра Лутюка, класно він схавав, скажімо так, футзальним сленгом свого опонента, вийшов на рандеву проти граючого тренера Софії, не переграв того. Хороший момент вийти Курбасу вперше в цій зустрічі попереду. У нас 15-та хвилина добігає свого кінця. Так ось закінчу теж свою думку. Десь, напевно, молодість та завзятість. Не вистачає того досвіду Бабенку та компанії. Так, бачимо, грають здебільшого першим номером. Бачимо, поступаються не так розгромно, не так ганебно, але багато пропускають. Так, можливо, десь халатність в обороні, десь відсутність саме концентрації, адже хлопці молоді, гарячі, амбітні, і оце заважає. Ну і, відповідно, стабільності також не вистачає. Все ж таки, в силу досвіду, в силу років, десь, можливо, не вистачає того хлопця, який може підказати. Так, є однозначно капітан Руслан Лук'яненко, є той же Олег Зуб, але, можливо, цього замало. Можливо, саме десь потрібно більш досвідченого гравця, який зможе повести. Та я думаю, зараз це є, звичайно, Максим Бабенко. Але Макс, звичайно, на всіх не розірветься. Так, він головний тренер, він будує команду, він будує колектив. Він вже є, я впевнений, він є у Софії. Але результат він приходить не зразу. І зараз всі розуміємо, ми бачимо навіть станом от перший тайм, Богдане, 16 хвилин позаду, і здавалося повністю тотальний контроль від бордових, але результат це не приносить. Гусак, удар, ну все здорово, Іван зробив от останнього пострілу, не вистачило, і Кондрашин був на даній стійці, але. 1-1, чи справедливий результат на табло, можливо, пишіть, друзі, ви в коментарях, десь все-таки Софія переважає свого опонента, але цього замало. 1-1, Курбас терпить, і Курбас, напевно, отримає завдяки цьому терпінню той омріяний результат. Можливо, хочеться і вигравати, але бачимо, і цього поки що достатньо. Так, у нас фінальні хвилини першого тайму. 3,5 хвилини до свистка на перерву. 1-1. За дуже короткий інтервал часу команди обмінялися голами. Софія продовжує тиснути. Сулейманов прострілює м'яч, не доходить до Зуба на дальню стіку, але дуже швидко повертають м'яч собі під контроль. Рожево-чорні. Удар! Удар непоганий від 7-го номера. Це Назар Омельчук. Зараз ледь не помиляється капітан Курбаса. Аут, щоправда, виконуватимуть саме гравці у жовто-чорній формі. Невдала передача на Шкіндера. Сулейманов. Чергова позиційна атака для рожево-чорних. Білік. Ліворуч. Зіграв на партнера. А тут дуже самовіддано грає у відборі Даніл Бірюков, капітан Курбаса. А от поблизу чужого штрафного виконуватимуть номінальні господарі. Сулейманов помиляється. Щоправда, не вдалося втекти у контратаку гравцю у жовто-чорній формі. Триває наступ. Сулейманов підіймає м'яч у повітря. Даремно.
От, до речі, якраз Максим Бабенко цей час підказував своїм підопічним уже після тієї невдалої атаки, невдалої передачі Дениса Суліманова, для чого підіймати м'яч у повітря. Низом. Низом потрібно розігрувати свої комбінації. Пацани, давайте, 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 давайте. Право, Саню, давай. Не китайте ту разів. Суліманов. Тут засильна передача на Біліка. Півтори хвилини залишається до свистка на перерву. Шкіндер. Потрібен зараз деякий перепочинок Курбасу. Звісно ж, постійно працювати під таким тиском в обороні, постійно грати без м'яча – це і психологічно важко. Не тільки в функціональному плані, а й психологічно. Тому потрібно все-таки час від часу хоч якусь контргру демонструвати, але в останні хвилини ми цього не бачимо. Від жовто-чорних вони все ще терплять. Так, їм доводиться багато терпіти у цьому матчі. І чекати на свій шанс. Можливо, зараз вдасться хоча б трішки поконтролювати м'яч. Хоча Суліманов вступає у відбір. Зуб на ударній позиції прибирає суперника. Удар! Це дійсно дуже майстерно було у виконанні 10-го номера. Так, Олег Зуб. Саме він забиває. Уже на останній хвилині чистого часу в першому таймі. 2-1. Так, Софія знову попереду. Чи вдасться жовто-чорним відповісти своїм голом настільки швидко, як було після першого пропущено, зараз з'ясуємо. Софія, навіть повівши у рахунку, не відмовляється від високого пресингу. Бабенко. Бабенко просто за бокову лінію. Там заявлені за команду. Українського товариша робіт, будь ласка. Бабенко на Біліка. 20 секунд до сирени. Суліманов. Суліманов помиляється. Джафаров не втікає у прорив. І Білік фолить. На думку арбітрів. За фолами 3-3 стає рахунок. Джафаров. За полем? Ні, все ж таки не за полем. Доторкнувся до м'яча. А Владислав Поліщук, він всіляко намагався пригнутися уже. Стояв фактично на колінах у цій ситуації. Але от на користь Софії. Так, 5 секунд залишається. Софія буде намагатися вантажити м'яч уперед. У напрямку Зуба, Зуб. Все, на цьому час вичерпано у першій половині. Тож Софія попереду з рахунком 2-1. Відпочиваємо кілька хвилин і повертаємося на другий тайм у протистоянні, що закриває програму туру у дивізіоні «Сілвер».
Шановні вболівальники, розпочинається другий тайм у протистоянні Софія Київ Курбас. 2-1 після першого тайму, такий результат. Так, Софія більше володіла м'ячем, більше атакувала, але тільки на останніх секундах перед перервою вдалося встановити такий результат, вийти вперед у рахунку. Штрафний? Фол, да? Артуріо, то ми не бачимо. Ага. Перше порушення правил у пасиві Софії. Так от, Софія на 11-й хвилині з усиллями Назара Мазіля забила перший м'яч. Швидко Курбас відповів своїм голом. Ільяс Джафаров підчатував помилку і забував вже в порожні ворота. І на 20-й хвилині перед самісінькою перервою Олег Зуб класно розібрався по-професорськи у тій ситуації. І, зрештою, забив другий м'яч для рожево-чорних. Тож 2-1. Такий рахунок. Переносимося до другого тайму. Зараз давайте швиденько пробіжимося по всіх результатах, які були сьогодні зафіксовані у лізі Сілвер. Це сьомий матч у цій лізі в рамках звітного туру. Отож, CRO United. Ця команда втратила перші очки. Нічия 2-2 зі Святошем. Причиною такої втрати можна називати кадрові проблеми. Всього одна заміна була у CRO United. І, в принципі, можемо говорити, що по грі святошинці навіть могли розраховувати на несподівану перемогу. А от хто по-справжньому здивував у цьому турі у лізі Сілвер, то це Кітрум. Абсолютний дебютант сьогодні здобув першу перемогу на Street Football Challenge Києві. До того ж, вдалося обіграти не аби кого, а Young Business Club. Колектив Євгена Задорожного вже втратив очки втретє поспіль і тим самим серйозно зіпсував свої шанси поборотися за чемпіонський титул. Так, чемпіон та віце-чемпіон дивізіону Сілвера у двох попередніх розіграшах наразі перебуває у середині табелю про ранги. Це все, що потрібно знати про зростання рівня конкуренції в рамках нинішньої кампанії у срібному дивізіоні. Так от, Кітрум переміг Young Business Club з рахунком 4-3. Соборна тім продовжила переможну серію до 4 матчів. Команда Олексія Сагайдаченка та Максима Літвінова розтрощила ОТП з рахунком 8-2. Банкіри досі залишаються без очок, а у Соборний 12. Відповідно, ця команда перебуває на чолі турнірної таблиці разом із Тереконом та Відітрейд 2. Ці команди теж перемогли. Відітрейд 2 у шаленій зарубі здобув вольову перемогу над КПЛО у центральному матчі туру з рахунком 2-1. Так, підопічні Євгенія Жука та Ореста Боргуна, ще двох іменитих гравців із екстраліги України з футзалу, футзалістів «Аврори» та «Хіта» відповідно. Так, вони переломили хід тієї зустрічі, зуміли обіграти команду Романа Галицького, а Терекон теж саме зробив проти «Сейнс». З 4-ї і аж до 30-ї хвилини Терекон поступався святим. Святі, які, до речі, до сьогодні теж очок ще не втрачали. Але у заключну 10-ту хвилинку Терекон забив аж 6 м'ячів і в підсумку здобув навіть розгромну перемогу. Тобто Терекон разом із Соборною тім, а також Відітрей 2, ці команди мають по 12 балів. Вони зберігають 100% показник набраних балів і, відповідно, очолюють турнірну таблицю. І безпосередньо перед початком цієї зустрічі Skyfall здобув другу перемогу поспіль, як і тиждень тому проти ФК Курбас. Skyfall довелося демонструвати характер. Вони довгий час поступалися лів-комфорт, але увімкнулися у заключну 10-ту хвилинку і вирвали 3 залікові бали. Вікторія з рахунком 6-4. Лів-комфорт натомість, як і ОТП, ще один дебютант, який поки що залишається без набраних балів. Курбас, якщо сьогодні не зможе перемогти, теж, відповідно, залишиться у цій когорті команд без набраних залікових балів. Але є ще час у жовто-чорних, предостатньо часу, цілих 16 хвилин другого тайму. Є можливість для проведення швидкої контратаки Джафаров, щоправда, не зумів уникнути підкату суперника. Омельчук дуже вдало зіграв у тій ситуації, але наступ продовжується. Джафаров перед воротами і Бабенко рятує свою команду. Ось, власне, свій момент продовжують чатувати жовто-чорні. Поодинокі вилазки вони організовують на чужу половину поля, але ці моменти є. І саме ці моменти дозволяють говорити, що інтрига у нашому матчі все ще жива.
Так, дуже багато терплять гравці у жовто-чорних кольорах, але от Джафаров та компанія знову може в контратаку втікти. Непогана зараз передача на правий фланг, удар з дальньої дистанції, але постріл у п'ятого номера Курбаса звалюється з ноги. Так, і партнери кажуть, з такими ударами ми точно результат не здобудемо. Гусак, Іван Гусак, один в один проти свого опонента, намагається розгойдати, там відвоюють у прямому та переносному сенсі цього слова. Гравці номінальних гостей цей м'яч і аут здобувають ще на чужій половині поля. Непорозуміння зараз у лавах універсалів бордових, але так же легко Курбас м'яч і віддає. Курбас, який дуже багато терпить. І от те, що, Богдан, ми з тобою розповідали, що чому не вистачає, так, чого, точніше, не вистачає для Софії ось тої впевненості. Дуже багато вони володіють, дуже багато контролюють, але десь позаду багато дозволяють. І от хороший момент для Джафарова, але граючий тренер Софії виручив. Реально, зараз Макс Бабенко, Ткачов, 3-1. Забиває Віталій Ткачов, третій м'яч для свого колективу і перший особисто для себе. 3-1, вже комфортні, плюс 2 для наших номінальних господарів. 26-та хвилина зустрічі розпочалася, і, напевно, можна трошки видихнути зараз бордовим. Важко їм даються сьогодні забиті голи, і, напевно, це запорука успіху Ігоря Гейка, який класний поєдинок, черговий, як казав вже мій колега Богдан, проводить. І Гейко, навіть попри три пропущених м'ячі, ось такі сейфи не демонструє, навіть після рикошетів від власних партнерів. Буде корнер зараз для бордових. Звичайно, Сулейманов нікуди не поспішає. Сулейманов, який, попри свою невдалу заміну, жовту картку примудрився у першому таймі отримати, але класний асист віддав він саме на 20-й хвилині, на десятку Софії Київ, Олега Зуба. І Олег дуже класним перекатом прибрав опонента, потім невідпорним ударом в дальню 9 відзначився і вперше, точніше, який вперше, друзі, вдруге в цьому поєдинку вивів Лук'яненка та компанію вперед. Кондрашин. Володимир зміщується під право робочу. Удар стріляє, але влучає він у кепа Курбаса. Даніл Бірюков самовіддано кидається під цей постріл. Знову підключення п'ятого польового. На цей раз Бабенко не ризикує. Класна вертикаль, непогані розрізні дві передачі. Зуб, хто на підхопленні, Кондрашин. Серія рикошетів, м'яч ворота не влітає. Відбувається, знову відбувається Курбас. Неймовірні зараз потуги, аби нівелювати загрозу. М'яч був на лінії, арбітр попереджав. Все-таки попереджав Максим Мурга. Який би лояльний Максим не був, але все-таки правила є правила. Невже буквоєд наш арбітр? Треба спитати у самого Макса. Ну, якщо без жартів, то все правильно. Сулейманов. М'яч залишається у Кондрашина. Серія підкатів. У нас Федецький стайл. Трішки в ніжку, трішки в м'яч. Але удар по воротах. Сулейманов вибачається перед своїм опонентом. Той руку не тисне. Напевно, йому ніколи, тому що другого номеру Курбасу потрібно повертатися назад. І Ігор Адаменко це і робить. 29-та хвилина триває у нашому матчі. Софія проводить ще одну атаку. Кондрашин. І тут відзначаємо гру у підкаті з боку Ігоря Адаменка. Так, 3-1. Такі цифри на табло. Дякую вам, шановні вболівальники, за усі ваші лайки. Давайте не зупинятися на 52 вподобайках, які у нас уже є. Будемо рухатися до нашої наступної мети. 55 лайків, давайте собі таку мету поставимо. І до того ж нагадую, що для того, аби не пропускати матчів за участю ваших улюблених колективів, варто підписатися на YouTube-канал Street Football Challenge Kyiv, натиснути на дзвіночок, і таким чином будете отримувати сповіщення про початок будь-яких наших трансляцій, будете тримати руку на пульсі нашого турніру, будете вболівати, переживати за своїх улюбленців. Тому, звісно, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок і ставте лайки. А також дякую вам за активні коментарі. Дійсно, чимало глядачів саме на цьому поєдинку активізувалися, тож усім вам дякую. І дякую, звісно ж, за приємні слова, ну, зокрема, на нашу з тобою адресу, Сашко, Ріна Мілуц. Не знаю, чи правильно наголос. Але написало, що класний тандем коментаторів. Дуже цікаво слухати. Ми от на попередньому матчі, я, зокрема, зробив таку версію, що задля того, щоб не говорити тандем, Богдан Костюк, Олександр Кульша, все це занадто довго, можна коротко. Тандем Коку.
Мерсі Буку, Богдане, що тут ще додати, не знаю. Ну, хто в темі, тепер уже зрозуміє, дякую. Ну, так екстравагантно нас ще з тобою ніхто не називав. Ну, ви не чекали, ми прийшли. Це називається, отак ми себе будемо опізнавати тепер нашим тандемом. Дякую, друзі, що ви з нами, дякую за ваші теплі коментарі, дякую, що ви дивитесь трансляцію. Богдане, причому до Коку було 30 глядачів, тільки, напевно, ці люди почули, зразу стало 25. Ось такі треба висновки нам з тобою робити. Ну, якщо без жартів, напевно, хтось уже вирішив вимкнути трансляції і не повірити в моменти Курбаса. Який ж зараз шанс для Ігоря Адаменка, серія рикошетів. І, звичайно, Бабенко виписує на горіхи своїм підопічним. Вимкнулися просто в обороні Лук'яненко та компанії. І Адаменку буквально дещиці не вистачило, аби обіграти граючого тренера Софії Київ і скоротити відстань до мінімуму. Нагадаю, 3-1 у нас поки що. Жовто-чорні поступаються, і це який? Третій фол, як я розумію? Ні, перше командне порушення. Лише перше командне порушення для ФК Курбас. Штрафний удар. Нагадаю, Курбас, хто ще не чув, в честь, точніше, композитора та відомого актора Леся Курбаса названа команда. Тому, друзі, це однозначно вам лайк, однозначно респект цьому колективу, який поки що без набраних очок у нашому чемпіонаті, але от з таким завзяттям, терпінням та бажанням, я думаю, обов'язково вони прийдуть. Зараз перехоплює м'яч Корж і ще один фол. Друге порушення правил у пасиві ФК Курбас і тим часом для своєї команди просить тайм-аут. Максим Бабенко. Так, у нас пауза приблизно за 8,5 хвилин до завершення другої половини. Отож, повертаємося до цього протистояння. Стандарт уже розіграли футболісти Софії. Зараз Джафаров. Джафаров отримує м'яч. Джафаров перед воротами. Пас на партнера і Корж. Корж перехоплює цю передачу. Шалений момент. Марнують жовто-чорні задля того, щоб повноцінну інтригу відновити у цьому матчі. Третє порушення правил у пасиві Софії. 8 хвилин залишається до завершення другого тайму. І так, пристрасті на полі у нас тільки все більше починають вирубати. Корж перехоплює. Корж підключає партнера. І буде кутовий. Проривався там по флангу Леонід Коробченко. Передача у напрямку Лук'яненка. Лук'яненко влучає у суперника. Проривається Курбас. І все ж таки пас не проходить у виконанні Владислава Поліщука. Коробченко. Знову перехоплення. Ціла серія помилок від обох команд. Джафаров. Джафаров. Джафаров зберігає таки м'яч у межах поля. Навіть Корж, який був найближче до цього епізоду, не повірив. Зараз Коробченко. Можливість для контратаки. Коробченко під себе прибирає, але не обігрує у цій ситуації опонента. Семена Вишньова. Так, 7 хвилин ще залишається передусім у ФК Курбаса для того, щоб врятувати цей матч. Я, до речі, хотів би нагадати вам, шановні вболівальники, що по завершенню цього протистояння не варто нікуди перемикатися, оскільки у нас на Street Football Challenge Київ заплановано ще один матч. Це буде останній поєдинок на сьогодні. А в рамках дивізіону «Бронз» зустрічатимуться Бруклін та ФК «Лідер». «Лідер» – дебютант турніру, який
поки ще не здобув ще жодного балу, а зараз забиває все-таки Софія четвертий м'яч. Віталій Ткачов оформлює дубль на 34-й хвилині, робить рахунок 4-1 і тим самим, ну, можна сказати, що вже майже позбавляє нас з вами інтриги. 4-1, мало часу до фінального свистка. Тут порушення правил, четвертий фол у пасиві рожеб у чорних. Так от, щодо наступного матчу, лідер – це дебютант турніру, який не здобув ще жодного балу. Команда сьогодні битиметься за свою першу перемогу. А Бруклін – це, до речі, головний старожил Street Football Challenge Київ. Команда, яка за всю багаторічну історію нашого турніру провела найбільше матчів. Саме Бруклін. Бруклін, до речі, у нинішньому сезоні стартував доволі непогано. 4 бали у 2 поєдинках. І тим самим команда Олексія Штанька знову демонструє свої претензії на високі позиції. Ось такий матч буде наступним, тому нікуди не перемикайтеся. А зараз останні хвилини у цьому матчі. Джафаров та Поліщук один одного не зрозуміли у цій контратаці. Ткачов, автор дубля у сьогоднішньому матчі, залишає м'яч на партнера. Бабенко. Омельчук. Удар з гострого кута виконує Гусак. Шансів на успіх все-таки з такої позиції було не так багато. Ой-ой, п'ятий. І п'яте порушення правил у пасиві Софії. А ось, можливо, в чому буде шанс у Курбаса. Так, 5 фолів у Софії. Це означає, що у наступні хвилини кожне наступне порушення правил від Софії буде каратися 10-метровим ударом. Звісно, спробуй ще реалізуй дабл пенальті, коли в воротах такий майстер, як Максим Бабенко, але зараз ще 5-й забиває Софія. Тепер уже підчатував помилку суперника Іван Гусак. І на 36-й хвилині рахунок стає 5-1. Тепер, можливо, навіть із кількома десятиметровими важко буде жовто-чорним сподіватися на відновлення інтриги. Знаєш, Богдане, подумав я все-таки, чому от посипався Курбас під завісу другої половини зустрічі. Команда побігла вперед, в першу чергу. Команда вирішила, що втрачати вже нічого. 1-3 був рахунок і дуже багато, подивися, як зразу вільних зон з'являється у Ткачова та компанії. І саме Віталій вже дублем відзначився. Ще двічі пропустили після цього, пішли в ва-банк і, на жаль, Курбас прогадав сим, відкрили вони зони, перестали терпіти, але, в принципі, тут нічого дивного, адже команда поступалася 2 м'ячі, хоча часу для футзальних мірок ще було достатньо, так? А навіть зараз його залишається, 3,5 хвилини, зараз знову момент для Курбасу, але не забуває Максим Шкіндер, Максим Бабенко на місці. Знову контратака, непогано зараз намагаються зачепитися вже другим темпом. Гусак під праву, перекат, ні, не вдають йому гравці Курбасу. Відбуваються зараз і Гусак вже атаку другим темпом проводив не точно. Омельчук, Насар Омельчук, намагається продертися, але Шкіндер йому цей задум не дає. Рівно 180 секунд, друзі, до закінчення нашого поєдинку. Мій колега Богдан вже акцентував, щоб ви не перемикались та обов'язково подивилися наступний матч. Ну, у нас вже команди відверто дограють. Так, не полишають надії Курбас хоча б другий м'яч провести, а тим часом Максим Бабенко проводить ротації, проводить заміни, варіює четвіркою. Знову у нас Зуб з'являється, Суліманов, Кондрашин та ще один ветеран Олександр Бєлік цього колективу. Друга четвірка сьогоднішня, 2,5 хвилини до закінчення нашого поєдинку. Зуб дуже класно з Бєліком розігрує стінку. Простріл Суліманов не замикає. Підхоплення за 5-м номером Курбаса, але немає підтримки і Владислава Кабакова. Лише зараз набирає свою швидкість 2-й номер Ігор Адаменко і 6-й фол. Друзі, 6-й фол своєю запорукою та своїм тайм-аут. Таки просимо, так, за 2 хвилини та 3 секунди тайм-аут у нас бере команда Курбас і буде вона пробувати дабл-пенальті. Заробив цей дабл-пенальті саме Ігор Адаменко, набрав він карколомну швидкість і ціною фолу знесли цю завзятість та нахабність, скажімо так, футбольну. Представники номінальних господарів, зараз хороший шанс хоча б відквитати ще один м'яч. Подивимось після тайм-ауту, друзі.
друзі, повертаємося. Ми після хвилинної перерви і класні коментарі читаємо. Ірина Мілус пише, що гра хороша, а дивитись сумно. Ну, звичайно, як я розумію, її улюбленці поступаються. На жаль, розгромно. А от Артем Тортор Богдана написав, що Курбас поки антибайер Леверкузен. Але віримо, що в майбутньому стануть непереможним. Ну, такі коментарі від болівальників. Так, з невеличкою іронією, з невеличким сарказмом, але з вірою в свою команду. Ну що ж, 10-метровий удар, але Бабенко браво виграє цю дуель у 7-го номера, саме у Ільяса Джафарова, автора єдиного забитого голу. Ільяс уже на добуванні не відзначається і фолить на Суліманові. Третє командне порушення для ФК Курбас. Знову Джафаров. Джафаров. Дубль номер 3. Джафаров технічно, але все-таки Бєлік та компанія вигризають цей м'яч, контратака, Зуб чекає Бєліка, чекає Кондрашина. Кондрашин, є гол? Ні, немає. Знову страж воріт, Ігор Гайко на місці. На 7-му фолі не можна, звичайно, фолити, порушувати правила бордовим. Завелась у нас миттєво гра, здавалося б, нічого не віщувало біди, але Курбас повірили в себе і побігли забивати другий м'яч. Удар Бабенко перед собою, добування, Макс Бабенко на місці. Так, цілу серію моментів створюють жовто-чорні, але ніяк не вдається пробити Максима Бабенка. Те, про що я говорив, от коли нависла подібна загроза 10-метрових ударів над футболістами Софії, спробуй ще такому майстру, як Максим Бабенко, забий із 10-метрової позначки, от не вдалося цього зробити представнику Курбас. Далі ще кілька разів виручив свою команду Бабенко. І у нас рівно хвилина залишається до завершення цього протистояння. Так, у Курбас сьогодні підтримка не тільки в нашій онлайн-трансляції, у коментарях, а й безпосередньо поруч із полем. Чуємо ми уболівальниць цього колективу, але сьогодні, на жаль, без здобутих балів, четверта поразка поспіль, без очок залишаються жовто-чорні. І, до речі, стосовно коментаря про те, що Курбас наразі це антибайер, от леверкузенський байер весь сезон не поступався. Але, як показує практика, будь-яка серія має початок і кінець. Так, Байер програв перше після 51-го матчу без поразок. Курбас, сподіваюся, теж уже найближчим часом зуміє перервати свою серію зовсім іншої динаміки, серію з поразок. Можливо, вже в наступному турі, чому би і ні. Можливо, рівно за тиждень жовто-чорні здобудуть свою першу перемогу на теренах Street Football Challenge Київ. А Софія Київ натомість першу перемогу у сезоні завойовує саме сьогодні. Після трьох невдач поспіль підопічні Максима Бабенка здобувають дебютні залікові бали. З яким рахунком зараз не вдається переграти Бабенка? Останні секунди, 3-1, контратака, Зуб! Ух, ух, що робить Зуб! Зуб, один красивий гол уже... Один красивий гол уже забив, а тут... Так, Зуб спершу красиво перекидав Ігоря Гейка, але там підстрахував Поліщук, польовий гравець, який з порожніх воріт вибив м'яч. А от далі Зуб просто врізав по руках Ігорю Гейку, голкіперу. Дісталося тут стражу воріт Курбаса. Чи зафіксують арбітри порушення правил? Якщо так, то ще один дабл-пенальті отримують у своє розпорядження номінальні гості за 7 секунд до фінальної сирени. Зараз поки що надають медичну допомогу, да, Ігорю, Макс, Гейку. По рукам вдарив. Це фол, да. Так, Гейко показує, що йому потрібна заміна. Власне, для цього матчу це зовсім не критично, оскільки 7 секунд залишається. А рахунок то вже 5-1. Але дійсно ситуація неприємна. Сподіваємося, що там нічого прям такого настільки серйозного. І вже в наступних матчах Ігоря Гейка ми побачимо. Недаремно кажуть, що воротар – це пів команди. А стосовно Ігоря Гейка, скільки разів у кожному матчі він виручає свою команду, його втрата може бути дуже суттєвою. Зараз Поліщук та Джафаров вирішували, хто буде виконувати дабл-пенальті. Зараз Поліщук пробиває і забиває. От хто переграє Максима Бабенка. Так, ще один гол престижу вдається забити жовто-чорним. Поліщук реалізовує дабл-пенальті. От попередня спроба, здається, від Ільяса Джафарова була невдалою. Там Бабенко вийшов переможцем із цієї дуелі. А Поліщук натомість виграє свою дуель. Начебто удар не сильний, але якось такий м'яч опиняється у воротах.
Так, запитують, що там із Ігорем Гейком. Начебто дійсно нічого критичного. Сподіваємося, що справді без якогось серйозного ушкодження. А Софію натомість вітаємо із першою перемогою в сезоні. Підсумковий результат у протистоянні із Курбасом 5-2. На користь рожево-чорних. Привітайте і ви, поставивши лайк під нашою онлайн-трансляцією. А для вас цей матч коментували Богдан Костюк та Олександр Кульша. Бережіть себе та любіть футбол.